Так, дійсно гаряче було лише годину тому у центрі столиці. Цікаво, наскільки спокійно там зараз. Ми повертаємось на НСК Олімпійський. Там продовжує роботу мій колега Олексій Пшемиський. І давайте в нього дізнаємось, що відбувається біля стадіону. Олексію, чи залишаються люди на Олімпійському? Яка зараз ситуація в цілому? Вітаю знову, Олексію. Ну, як бачите, майже порожній наразі НСК Олімпійський. От, власне, такий сильний контраст між подіями, які відбувалися тут ще буквально 30 хвилин тому. А нагадаю, за нашими оцінками, понад 10 тисяч людей відвідали головні дебати країни між кандидатами в президенти. Ну, наразі вже практично не лишилися тут прихильники жодного з кандидатів. І досі на стадіоні лишається велика кількість правоохоронців, аби запобігти будь-яким можливим провокаціям. Але зазначу, що попри усі побоювання щодо можливих ексцесів, провокацій, дуже безпечно і дуже спокійно пройшли дебати. Спокійна ситуація і навколо НСК Олімпійського. Люди потроху розходяться. Нагадаю, що тут біля стадіону і досі перекрито дороги та не працюють 3 станції метро. Власне, скажу, що одразу по завершенню дебатів Володимир Зеленський поїхав зі стадіону, а Петро Порошенко ще хвилин 10 поспілкувався зі своїми прибічниками і також залишив стадіон, аби, ймовірно, поїхати на телеефір о 9-й годині. Власне, така інформація, дебати завершено, і знову ж таки скажу, що тут ситуація надзвичайно спокійна, Олексію. Зрозуміло. На зв'язку зі студією нашої програми був мій колега Олексій Пшемиський.